батьки знають, що сваритися у присутності дітей не можна. Але сімейне життя неможливе без сварок і конфліктів. Не буває ідеальних пар, які ніколи не сваряться. Тож сьогодні почуєте, як вирішувати конфлікти у присутності дітей. Суперечки та сварки неминучі в будь-яких взаєминах, і стосунки між подружжям – не виняток. Однак, коли у вас з'являються діти, слід бути обережними у своїх реакціях, оскільки вони здатні зробити домашню атмосферу похмурою та загрозливою, а дітей – безпорадними та тривожними. Сімейне життя – це один компроміс. І тому батьки, які є ще незрілими і розуміють, і більше на перше місце ставлять власні інтереси, вони можуть бути ініціатором суперечки. Або батьки, які не розуміють, що потрібно все ж таки поступатися і домовлятися. І тому, якщо на першому місці є емоції, емоційна незрілість, нема бажання поступатися, такі батьки дуже часто конфліктують. І в такому випадку свідками конфлікту можуть бути і діти. І тому хочеться сказати, що для того, щоб в першу чергу уникнути конфліктів і щоб їх було якнайменше, потрібно розуміти, що потрібно багато-багато поступатися в шлюбі. І тоді стосунки будуть між подружжям кращі, і це буде краще для того, щоб діти росли в спокої. Якщо між батьками виникають конфлікти, не вихід створювати ілюзію для малюка, що у вас все добре. Нехай дитина знає, що з'ясовувати стосунки можуть навіть ті, хто любить один одного. Кожна людина має свій характер, свої біологічні ритми, свої потреби, свої інтереси. І тому будь-яка пара, яка має дітей, яка планує одружитися, їм потрібно це все з'ясовувати, а з'ясування – це вже є суперечка, і навіть якщо ми її не називаємо конфліктом, то все рівно суперечки виникають, тому що якщо мовчати, то це є двоє одиноких людей, які живуть поряд. Якщо це є справжня пара, то в них є суперечки, є конфлікти, і тому, в принципі, навіть в друзів неможливо уникнути конфліктів, тому що навіть якщо їх дуже багато чогось об'єднує, все рівно є те, з приводу чого вони будуть сперечатися. І тому людські стосунки, в принципі, неможливі без суперечки. Але ця суперечка може бути культурною, може бути виваженою, і може бути, є такий вислів, дати можливість партнерові зберегти лице. Тобто є такі способи, як сперечатися так, щоб потім не соромно було дивитись один на одного, на дітей, і взагалі було ще бажання спілкуватись і жити разом. Візьміть собі за правило, коли у вас виникають якісь подразники, невдоволення, вирішувати потрібно конкретну проблему тут і зараз. Пара, яка живе довго, вони розуміють, якщо вони вирішили жити довго, то прийдеться чимось поступитися, і вони починають краще дбати про себе і сперечатися тоді, коли вже накопилося дуже багато емоцій. І тому справжня пара, вони сперечаються з роками менше. Хоча сперечаються, тому що якісь є дрібниці, тому що дуже часто кажуть, що з віком є вже головні речі, є вже обумовлені, і вже з приводу них не сперечаються, бо вже знають особливості один одного, що дуже часто з віком сперечаються з приводу дрібниць. Сварка відбувається в присутності малюка, постарайтесь робити це якомога спокійніше, тихіше і без криків. Просто дайте один одному висловити свою думку, без використання гучних обвинувальних фраз. Покажіть приклад, як потрібно приходити до компромісу в конфліктній ситуації і вміти прислухатися до інших. Якщо, наприклад, звучать лайливі слова, звучать слова, які принижують, ображають, партнер перестає чути з приводу, з чого йде сварка, він просто ображається, він почувається приниженим, і тому конструктиву такій сварці досягнути неможливо, і подати приклад того, що можна з'ясовувати стосунки мирно, теж дітям подати такий приклад неможливо. І тому, якщо вже сварка сталася при дітях, ми, наприклад, діти запитують, ви сварилися, мама, ти тата не любиш, тато, ти маму не любиш. Дуже погано є, коли батьки починають тоді ще й обманювати дітей. Кати, ні, ми не сварилися, сонечко, все добре. Тому що дитина тоді почувається дуже збентеженою. Вона бачила сварку, вона є злякалася, можливо, тому що емоційно дорослі говорили. І тут ще й починають її обманювати, що те, що вона бачила, це була не сварка. І тому правдиво дитині потрібно сказати так, деколи дорослі сперечаються, це не означає,
означає, там, що тато маму не любить, чи мама тато не любить, тому що навіть близькі люди деколи з'ясовують стосунки. От. І тому, якщо, наприклад, мама погано почувається чи тато погано почувається, потрібно дитині говорити правду. Казати так, деколи так от буває, коли люди посварилися, у неї є засмучені, поганий настрій. І тоді дитина в майбутньому може передбачити, як вона буде почуватися. Тоді, коли, наприклад, вона з кимось посварилася або з'ясовує з кимось стосунки. Для тих пар, у яких немає проблем з почуттям гумору. Жартуючи один над одним з приводу конфліктів, що виникли, ви і при дітях зможете легко і з гумором з'ясувати ваші стосунки. Є діти, які ніколи не бачили, як батьки сварилися. От. І тоді, коли вони вже стають дорослі і одружуються, при будь-якій ж першій сварці їм здається, що потрібно розлучатися, тому що в шлюбі сварки не повинно бути. І вони є також тоді збентежені, тому що батьки виглядають для них ідеальними, які змогли прожити без сварок, а насправді це діти, які просто не бачили сварок. І це теж є проблема для молодої сім'ї. Кажуть, нам треба розходитись, бо мої батьки не сварились. Зараз ми сваримося, значить ми жити не можемо разом. І тому, якщо такі пари ходять на сімейні консультації, якщо батьки ще є живі, батьки признаються, кажуть, так, нам так получалося сваритися, що ви цього не бачили. І, можливо, це для вас також є негативний досвід, бо ви ставите собі таку планку високу, якої ваша пара не може досягти. І тому, ну, треба сваритися і вміти миритися. Особисті словесні образи ранять сильніше, ніж ствердження неправильного вчинку. При цьому діти, які чують лайку, звинувачення батьків, нерідко проєктують це на себе. Дитина тоді вчиться або замикатися в собі, або дитина, для неї вважається сімейне життя, що це щось таке складне і невиносиме, що ну, такі діти дуже пізно одружуються, тому що ну, їм здається, що це важко так жити. Тобто їхні спогади дитинства, що сім'я – це щось складне, це постійні такі якісь сварки і негативні емоції. І це впливає на те, як в майбутньому ця дитина вибудовує власну сім'ю. Якщо раптом вийшло так, що ваша дитина стала мимовільним глядачем вашої сварки, не пускайте все на самоплив. У цій ситуації краще сядьте і спокійно поговоріть з нею. Розкажіть про те, що вона не є причиною і ніяк не пов'язана з цим, що всі люди іноді роблять щось не так, що ви все з'ясували і більше не повернетесь до цього конфлікту. І вже точно ні в якому разі не змушуйте дитину вибирати, на чиєму вона боці. А ми бажаємо, щоб у вашому домі завжди панували любов і взаєморозуміння.